Бойові доплати без виїзду на фронт. Державне бюро розслідувань спільно з працівниками СБУ повідомили про підозру 4 посадовцям одного з центрів підготовки підрозділів Нацгвардії України. Військовослужбовці безпідставно нараховували собі фронтові, хоча на лінію фронту навіть не їздили. За даними слідства, протягом минулого року нарахували собі вояки майже 1 мільйон гривень. І цей скандал далеко не перший. Останнім часом воєнкоми регулярно з'являються у звітах ДБР та прокурорів. Ну, детальніше про це поговоримо з Олександром Сорочком, начальником 2-го управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу генерального прокурора. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, за останні кілька тижнів в Україні відбулася ціла хвиля затримань працівників територіальних центрів укомплектування. Розкажіть, будь ласка, про характер злочинів, які найчастіше, чи то правопорушень, найчастіше фіксують правоохоронці. Ну, в цілому, за дорученням генерального прокурора, правоохоронними органами активізовано роботу щодо виявлення та реагування на всі факти зловживання службовими особами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ну, я буду називати далі військкомати, щоб було зрозумішим. Щодо сприяння громадянам в незаконному ухиленні військової служби та незаконному перетині державного кордону. Зокрема, з початку року притягнуто до кримінальної відповідальності понад 70 службових осіб територіальних центрів. Переважна більшість вчинених корупційних кримінальних правопорушень. Найбільше це отримання неправомірної вигоди, банального хабарництва. Також є факти сприяння незаконному переправленню осіб через державний кордон України. А також перевищення військовими службовими особами службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Основними характеристиками таких злочинів полягає у непризові особи на військову службу, виключення взагалі із списків військового обліку, виготовлення та видача підробок документів, які дають право особі на перетин державного кордону. Вплив на членів комісії військово-лікарської про визнання особу непридатною до військової служби за станом здоров'я або вчинення таких кримінальних правопорушень за попередньою змовою службовими особами центру комплектування та безпосередньо військово-лікарської комісії. Ну, такі от найпоширеніші характерні злочини у нас є. Пане Олександре, одне з останніх гучних викриттів відбулося. Я просто про це говорю, тому що, ну, про це всі чули і читали, чи там бачили в соцмережах. Відбулося на Закарпатті, так? Там начальник ТЦК у службовий час примушував солдатів будувати йому особняк. Вибачте, що я посміхаюся, іноді це смішно, але насправді ні. Яку відповідальність понесе такий службовець? Розкажіть, будь ласка. Так, дійсно, 2 серпня за процесуальне керівництво Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону слідчими 6-го відділу дислокації в місті Ужгород територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Львові, за матеріалами спільно з співробітниками управління стратегічних розслідувань Закарпатської області, в рамках досудового розслідування кримінального провадження за фактом перевищення військової службової особи влади чи службових повноважень в умовах воєнного стану, повідомлено про підозру начальнику 1-го відділу Ужгородського районного територіального центру комплектування Закарпатської області, який у період березня-липня поточного року, перевищуючи свої службові повноваження, залучив підлеглих йому військовослужбовців до будівництва належного йому будинку. Вказані особи виконували, як ми бачимо, будівельні роботи на об'єкті, який подалі він намагався ввести в експлуатацію. Ну, це насправді це страшне щось. Так, прошу. Санкція статті правопорушення, якому підозрюється на даний момент службова особа, передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від 8 до 12 років. Угу. Такі ситуації це є неприпустимими в нашій державі. Абсолютно. В умовах воєнного стану, тим більше. Це впливає безпосередньо на авторитет Збройних сил і територіальних центрів комплектування, які в цілому, хочу зазначити, зосереджені на належне укомплектування і забезпечення Збройних сил України мобілізаційним резервом в порядку, визначеним законодавством. А в даному випадку такі дії тільки порочать та негатив впливають на у суспільстві. Які ще, ну, скажімо так, розповсюджені правопорушення? Переважно хабарі, так? Переважно це, да, так, отримання неправомірної вигоди, переважно. Які середні, от просто цікаво, які середні суми, чи абсолютно різний розліт?
Як ми фіксуємо, реалізуємо, це від 5 до 7 тисяч доларів. В залежності від, це вже кожного. Ну так, від жадібності того, хто бере, і щедрості того, хто дає, перепрошую за такі. Так. Так, напевно так. А наскільки ефективною, за вашою оцінкою, є зараз боротьба з такими випадками? На даний час, враховуючи доручення керівництва держави і Офісу Генерального прокурора, всі правоохоронні органи зорієнтовані і працюють скоординовано. Я вважаю, що в майбутньому буде ще більше показники, більше результати, є напрацювання, робота ефективно йде. І ще буде краще. Пане Олександре, якщо людина стикається з неправомірними вимогами, взагалі потрапляє в незаконну, скажімо так, в ситуацію порушення закону, розуміє це, я маю на увазі громадянин, куди звертатися? Одразу в поліцію? Будь-який правоохоронний орган, поліція, служба безпеки, прокуратура, органи служби, Державне бюро розслідувань, Національна поліція. Кожен, будь-який правоохоронний орган, який людині зручно звернутися. Зрозуміло. Пане Олександре, я вам дуже дякую за роботу вашу і за нашу з вами розмову, за ваш час. Це Олександр Сорочко, начальник другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора. Дякую вам.